Вільних пляжів в Одесі майже не залишилось. В оренді найпопулярніші місця відпочинку. Та чи дотримуються там закону про безперешкодний доступ до водних ресурсів? Інспекцію провела Іванна Герасимчук. Аркадія – це best пляж. Вода, всі люди. Ми нічого не платили. Как относитесь к платным пляжам? Считаете ли это хорошей инициативой или же хотели бы, чтобы пляжи были бесплатными? Лучше, конечно, хай они будут платные, но чистые. Понимаете, ходила на пляж, ну... На бесплатный пляж ходили? Да, на бесплатный, ходили, дикий пляж, ну, грязно, то есть никто не смотрим за ним, ничего. То есть на платный пошли, да, там все красиво, все... Вода чистая. Стоит заплатить 150 гривен, ну, нормально отдохнуть. Ви за чи проти платні пляжі? Як вам? Звичайно, ми проти платних пляжів, тому що да, це є природа, вона для всіх одна. І для всіх, вона повинна бути безкоштовна. Так. І так, Beach Club. 2 метри від урізу води для вільного користування. Далі – зась. Весь пляж нашпигований лежаками. Платіть за оренду. Та охоронець каже, лежати між ними не забороняють. Скажіть, будь ласка, а я можу ось тут розстелити свій рушник і лягти? Так. Да. Да? Ви не будете ні проти? Супер, дякую. Питання в тому, наскільки комфортним буде такий відпочинок. Якщо на попередньому пляжі хоча б 2 метри відведено для звичайних відпочивальників, то на ось цьому взагалі немає такої зони. Все заставлено власноруч змайстрованим пірсом. Наступний за нашим маршрутом пляж. Тут теж є трішки вільної території, а далі знову настил. Щоправда, він не заходить в самісіньке море, як на попередньому. Запам'ятайте, згідно з законом України щодо забезпечення безперешкодного доступу громадян до узбережжя водних об'єктів, ніхто не може вам заборонити прийти на будь-який пляж біля Чорного моря та відпочивати там вільно. Катерина Банкова, Івана Герасимчук, Валентин Мірза, 7 канал.